Трішки більше місяця, як минув опалювальний сезон, а у владних коридорах вже почали думати про наступний. Нині підготовку до нього називають проблемною. На фінансовий стан постачальників комунальних послуг, за їх словами, впливає заборгованість та відсутність фінансування на реконструкцію. На сьогодні лише населення винне за комуналку понад 100 мільйонів гривень, з яких 75 – борги лучан. Окремо фізособи винні за газ понад 200 мільйонів. Керівники приватних структур постачальників скаржилися владі на людей. Саме критично це, звичайно, по населенню. Ледве вижили минулого року, Олександр Ілліч, тому прохання якось по, зокрема, по пільгах і субсидіях надалі допомагати. У Волиньгазу є інша проблема. Їх зобов'язали до 27 травня встановити в усіх установах на лічильники датчики дистанційної передачі даних. Ці прилади встановили крупні товаровиробники. Гальмують процес саме бюджетні установи. Узький геріатричний пенсіонат, інфекційна лікарня, облдрамтеатр, онкодиспансер, протитуберкульозне об'єднання. Вони всі виконали це і дослухались нас, і дочули нас. А й багато хто просто-напросто проігнорував рішення енергетичного штабу, рішення облдержадміністрації. І вони просто-напросто цього не виконали. І зараз іде ситуація складна в цій частині, тому що ми повинні їх відключити. Голова ОДА Олександр Савченко пообіцяв допомогти із встановленням приладів дистанційного обліку газу в бюджетних установах, але запевнив, що зробить усе, щоб навчальні чи медичні заклади не залишилися без блакитного палива. Прийшли, щось їм не сподобалось, раз і наклеїли стрічку і пішли. Як правило, це на ніч. А там вже життєдіяльність яких-то об'єктів, тобто до всіх контролюючих органів, які можуть перешкоджати подальшому функціонуванню об'єкта, повинні бути дії сплановані. Тому Олександр Савченко закликав комунальників попередньо повідомляти органи влади про будь-які відключення споживачів.